Грипоцитрон, фуросемід, риназолін, дексаметазон, кордіамін, анаболмаз та багато інших, а також харчові добавки, протеїни, амінокислоти, гейнери і вуглеводи в пакуваннях, ампулах, пляшках, баночках, капсулах, осередках, серед інших фармакологічних препаратів та методів спортивної діяльності були дбайливо розкладені організаторами на столах своєрідної експозиції на дві групи. Дозволені і заборонені для вживання, як научні посібники для слухачів конференції, учасниками якої стали спортсмени мене різного рівня, що її у рамках низки заходів Олімпійського дня «Передай вогонь перемоги» відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області у своїх стінах організував і провів Центр спортивної медицини Дніпропетровської обласної ради, щоб у такий спосіб ознайомити, поінформувати та підвищити обізнаність і привернути увагу атлетів та їхній допоміжний персонал до сфери у боротьбі з допінгом. Мені дуже приємно, що сьогодні наше відділення Національного олімпійського комітету проводить цей захід. Ні для кого не секрет, що спорт вищих досягнень і спорт також – це підтримка фармакологічна спортсменів. Тому дуже приємно, що сьогодні захід проходить, я бачу молодих спортсменів, яким важливо це знати. Кожен спортсмен – це людина, за здоров'я яких ми спостерігаємо. І дуже хочеться, щоб ця людина виступала дуже добре на всесвітніх аренах, представляючи Дніпропетровську область. Тому у нас тут є така експозиція, яка показує, що заборонено в спорті і що дозволено в спорті. Не дай Боже стикнутися з тим, що в тебе виявить допінг, і тому освітні заходи, вони як профілактичні заходи, для того, щоб спортсмен не боявся йти на допінг-пробу і вживав тільки те, що можна, і встановив такі рекорди. І якщо він буде знати, як себе поводити, що робити, то він буде впевнений собі і дасть собі образити. Далі Лідія Михайлівна разом з заступницею голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, призеркою Олімпійських ігор в Атланті, веслування академічного заслуженим майстром спорту Діною Міфтафудіновою та начальником відділу з питань молоді спорту та гендерної політики управління з питань культури та спорту виконавчого апарату обласної ради Вікторією Возною провели своєрідний лікбез навчання для спортсменів з різних видів спорту на предмет ознайомлення з антидопінговим кодексом, спортивним харчуванням, методами та маніпуляціями відповідно до груп, визначених у міжнародному забороненому листі за 2024 рік, коли ці речовини заборонені повністю, а коли деякі з них можна вживати, як оформити терапевтичне використання заборонених ліків, що були прописані спортсмену під час захворювань або травм, яке дозволено для використання у спорті. На власному прикладі досвідчені спортсмени, члени національних збірних команд розповіли про процедуру допінг-контролю, що, звісно, має збагатити слухачів новою інформацією і знизить ризик застосування ними допінгу на всіх рівнях. Дуже вдячний за проведення цього заходу, тому що сьогодні багато спортсменів дізналися дуже цікаву інформацію про те, які речовини дозволені, які заборонені, які частково заборонені, які дійсно допомагають для досягнення якихось спортивних результатів, які допомагають відновлюватися. І це дуже корисна інформація, дуже вдячний за проведення цього заходу. Подібне в унісон Андрію мав можливість мовити кожен, хто того дня завітали до Центру спортивної медицини Дніпропетровської обласної ради і взяли участь та почерпнули таку вкрай важливу інформацію про справжнього диявола і сатану не тільки у світі сучасного спорту, але й для здоров'я кожного атлета, яким на сьогодні є допінг у всіх його проявах.